Доброго дня. Я хочу привітати всіх, хто звернувся до нас з тим, щоб сюди завітати. І ми вчора запросили теж, хто був ці два дні на зустрічі з американськими фахівцями з питанням звільнення з полону. І сьогодні у нас круглий стіл, де головна тема – це звільнення з полону, допомогти не травмуючи. Тут у нас сьогодні психологи, представники МОЗу. Ось так що сьогодні ми почнемо нашу працю. І зараз Наталя Зарецька у нас почне представити, хто тут є головний, і продовжимо. Дякую. Вітаю всіх, користуючись нагодою. Дякую всім, хто зголосилися взяти участь в круглому столі і спільно попрацювати, обмінятися думками. Також дякую всій аудиторії, яка приділяє увагу цій важливій, складній і дуже нагальній темі. Я сьогодні буду модерувати наш захід, але дозволю собі 2 хвилини трошки про особисте. Мій дідусь був в полоні. Він пробув в полоні 4 роки в концтаборі. Я від нього ніколи про це не чула. Про його полон я чула від 3 осіб. Це бабуся, його дружина, яка мені про це також нічого не розповідала, про сам полон, але вона говорила про їхнє спілкування про це. Він повернувся, він багато їй розповідав. Вони вже познайомилися після війни. В них не було попередньої історії. В них були дуже довірчі відносини. Він багато про це розповідав. В якийсь момент вона казала: ти знаєш, там такі речі. Я так плакала, я не могла це чути. І я попросила його про це не розповідати. І він про це мені більше ніколи не говорив. Друга людина, від якої я чула про те, що там, про мого, не про те, що там було, а про мого дідуся. Це були 2 людей, хто були разом з ним. І хто чітко говорили, що це людина, якій вони завдячують тим, що вони живі. Знаєте, я коли думаю про це, я спостерігаю те, якою мірою я стикаюся з тим процесом зараз. І я розумію, що насправді якісь речі, вони не змінилися. І я протягом 3 років думаю, чому ці речі залишаються незмінними. Я прийшла до 2 висновків. Перший фактор – це те, що людина, вона така, яка є. Да? Людська природа, вона не змінюється, людська психологія, вона не змінюється. І є певні процеси, які відбуваються з людиною, незалежно від того, в якому столітті чи в якому десятилітті вони відбуваються. Це стосується до свідомості людини, до її підсвідомості. І це безумовна робота для фахівців, для роботи з цьому. І є певні закони, люди, незалежно від того, коли вони саме були в ізоляції, пропрацьовуючи в певний спосіб, вони можуть бути, їм може бути надана допомога. Але другий аспект, він насправді лежить в абсолютно іншій площині. Я можу помилятися, я формулюю це на рівні припущення, але я формулюю це на рівні припущення, яке я висловлюю як посадова особа, як державний службовець. Мені здається, що питання не тільки в стійкості людської психології, да, в стійкості законів психологічних. Питання в тому, що наша та система в цілому ставлення до цього питання в країні, мабуть, не потерпіла ніяких змін. Суспільство, яке прийшло через Другу світову війну, да, полоном було стигматизоване все суспільство. Тому що мій дідусь після полону був в таборі, в радянському таборі, фільтраційному таборі. І знаєте, наше прагнення не говорити про це, не усвідомлювати це, не аналізувати це залишилося не тільки на рівні конкретної людини, це залишилося на рівні суспільного сприйняття. І оцей аспект, я думаю, що ми як суспільство, як люди, які дотичні до організації процесів, за якими відбувається урядування, за якими відбувається адміністрування, да, до процесів того, як має бути організоване життя суспільства, і як має бути організоване надання допомоги. От це те, що ми абсолютно маємо можливість на сьогодні змінити. В нас відбулися деякі зміни в складі учасників. Мали бути наші колеги із Сполучених Штатів, які є військовими фахівцями в військовій сфері, як військовими, так і цивільними. Вони працюють саме з тими, хто повернулися з ізоляції.
Справа в тому, що ми дуже плідно попрацювали протягом двох останніх днів, і вчора, у другій половині дня, сформувався дуже чіткий запит, коли наші колеги, наші фахівці потребували їх професійної консультації невідкладно. Вони розпочали роботу вчора ввечері і продовжують її сьогодні зранку. Тому я від їх імені передаю шанування всім колегам присутнім, які зібралися за цим столом. Я від їх імені передаю вітання і пошану нашим громадянам. Вони з великою увагою стежать за все, що відбувається, за всім, що відбувається в нашій країні. І знаєте, фрази, яку я від них почула першою, коли ми з ними зустрілися, ви знаєте, ви обов'язково впораєтесь. Колеги, ми обов'язково впораємося. Тому давайте починати. Сьогодні ми будемо говорити про те, що звільнені з полону потребують допомоги, так, безумовно, і всі, хто тут зібралися, вони мають відношення до цього процесу. Але мені б хотілося, щоб ми велику увагу приділяли саме тому, що потрібна не просто допомога, да, а потрібна допомога, яка буде максимально делікатною і максимально ефективною одночасно. Прошу поділитися вашим досвідом. Прошу озвучити нам ті проблеми, з якими ви стикаєтесь, працюючи з цими питаннями. І ми будемо дуже вдячні за ті пропозиції, які ви будете готові озвучити і запропонувати всім нам. Ми обов'язково підготуємо результуючий документ за результатами нашого обговорення. Звертаю увагу всіх і присутніх, і аудиторії, що ця зустріч є робоча. Ми зібрались саме для того, щоб сформувати спільне багатоаспектне стереобачення проблеми, як вона є, почути одне одного, з якими проблемами стикається кожний і учасників цього процесу, і бути готовими спільно працювати далі. Я передаю слово представникам Об'єднаного координаційного центру Служби безпеки України. Прошу вас представитися і звертаю увагу аудиторії, що це є перша установа, яка з якою стикаються люди, які попали в таку ситуацію. І це та установа, до якої може звернутися будь-хто. Будь ласка, колеги. Доброго дня, шановні присутні. Я є Юрій Качанов, керівник об'єднаного центру з координації пошуку звільнення незаконно позбавлених волі осіб, заручників та встановлення місця знаходження безвісти зниклих в районі проведення антитерористичної операції. Я рахую, що ми з двох частин наш діалог побудуємо. Спочатку я презентую, мабуть, що таке взагалі наш об'єднаний центр, чим він займається, які функції. А друге, мабуть, в рамках діалогу між присутніми, які будуть запитання, чим ми займаємося і чим можемо допомагати, як присутнім, так і по роду своєї діяльності. Почнемо. З метою організації міжвідомчої координації роботи з питань пошуку звільнення незаконно позбавлених волі осіб, заручників та встановлення місця знаходження безвісти зниклих в районі проведення антитерористичної операції було створено Центр Прес-служби безпеки України, який так і називається «Об'єднаний центр з координації пошуку звільнення незаконно позбавлених волі осіб, заручників та встановлення місця знаходження безвісти зниклих в районі проведення антитерористичної операції». Основними завданнями центру є координація між іншими підрозділами, суб'єктами боротьби з тероризмом, громадськими об'єднаннями, а також особами за їх згодою, це небайдужими там волонтерами і іншими фізичними особами з питань пошуку, звільнення незаконно позбавлених волі осіб та заручників в районі проведення АТО. Друге, встановлення місця знаходження безвісти зниклих осіб в районі проведення АТО. А також третє, пошуку та повернення тіл загиблих в районі проведення антитерористичної операції. В рамках виконання покладених завдань на центр створено і ведеться облік військовослужбовців та цивільних осіб, які були протиправно позбавлені волі або зникли безвісти, починаючи з 7 квітня 2014 року, початку антитерористичної операції. На кожну особу в центрі хочу зазначити, що заведено і ведеться обліковий паспорт або формуляр,
який постійно поновлюється відповідно до того, яка інформація надходить щодо цієї особи, яка стоїть у нас на обліку. Якщо вдатися до цифр, то під час, от, скажімо, існування центру, під час існування обліку з 7 квітня 2014 року, за сприянням, можна 100% сказати, за сприянням центру, було знайдено, а також звільнено 3138 осіб. Серед них є і військовослужбовці, і громадські особи, журналісти і так далі. Це різні верстви населення. На даний час, станом на сьогодні, у заручниках перебуває 144 особи. Значить, зниклими безвісти 410 осіб. Центр взаємодіє з органами влади, іншими міністерствами, організаціями, підприємствами, які займаються зазначеною проблематикою. Скажемо так, що початок конфлікту на Донбасі, на сході нашої держави, дав певні, скажімо так, роздуми для керівництва як держави, так і інших структур, як цю роботу взагалі проводити і хто повинен координатором, модератором її бути. От було визначено, що СБУ буде займатися не зовсім властивими своїми функціями, не зовсім властивими в розрізі закону України про Службу безпеки України і візьме на себе весь цей тягар, який називається спілкування от, з рідними близьких, тих, які перебувають в заручниках безвісти зниклих, а також, скажімо так, з іншими особами, які допомагають цьому процесі. Ну, якщо від себе, особисто я є представником гуманітарної підгрупи, яка працює у Мінську. Вчора, наприклад, була чергова зустріч, під час якої велись переговори щодо визволення хлопців, які там перебувають. Якщо пройтись по цифрах, мабуть, багато хто чув інтерв'ю Юрія Тендіта, те, що говорив Віктор Медведчук, Україна надала списки і готова до широкого компромісу. На даний час ми хочемо забрати підтверджених насамперед нами 87 осіб, які перебувають в ОРДЛО. А готові віддати чи не віддати, розглянути 309 осіб, які можуть бути переміщені за їх згодою на неконтрольовану територію. Ну, це якщо коротко про наш центр. Які будуть запитання? І взагалі, що ми далі, як працюємо? Ви знаєте, якщо я скористуюся нагодою, задам запитання, тому що воно в мене безумовно є. Скажіть, чи правильно ми розуміємо, що основна ваша мета – це забезпечити процес визволення і повернення людей, і забезпечення їх контакту з сім'ями? Чи правильно ми розуміємо? Да. Наша мета основна – це координація між іншими відомствами, волонтерами, організаціями, будь-якими небайдужими, скажімо, особами, які допоможуть нам визволити наших громадян України з заручників і перевести їх на нашу контрольовану територію. Далі вже діє трошки інша система. Останні два роки з ініціативи президента всі особи, які визволялись, проходили медобстеження на базі державної установи. Далі, після цього обстеження, вже в залежності від категорії, якщо це військові, то вони вже передавались в руки Міноборони чи Збройним силам України і далі проходили обстеження, лікування, відповідно до того, що необхідно цій людині. Якщо це громадяни, цивільна особа, то трошки інший алгоритм, але теж, скажімо, багато з тих, хто визволявся на контакті з нами, ми спілкуємось, хоча це не є, зовсім не є нашою функцією подальшому після визволення підтримувати відносини з цими особами. Але це є вашою, якби, людяний професійний обов'язок, тому скажемо, що так, ви продовжуєте тримати цих людей. Об'єднаний центр, він складається з 14 на даний час осіб, і переважно це дівчата, от такі гарні, як Ірина, яка поруч зі мною, от вони спілкуються з цими рідними і потім з тими, кого визволяють. І, в принципі, останні два роки, коли все починалося в 2014 році, було все набагато
простіше. І навіть сьогодні, засідання вчора було в Мінську, сьогодні зранку координатор гуманітарної підгрупи Тоні Фріш за його проханням приїхав до Служби безпеки, і тривалий час, більше години, спілкувалися ми в вузькому колі з Василем Сергійовичем Грицаком, обговорювали питання, як було раніше, чим зараз допомогти, і взагалі до чого ми рухаємось. ОБСЄ відзначає, що чим далі йдуть перемовини, чим далі затягується конфлікт, тим важче це хлопці витягнути звідти, тому що висуваються умови, ну, які дуже виконати важко представникам України, скажімо так, в переговорному процесі. Дякую. Чи можна вже чинити ще одне питання? Чи правильно ми розуміємо, що, наприклад, якщо звільнені особи, які перебувають на службі, вони переходять під опіку своїх профільних відомств, як щодо цивільних, вони інформація про них надсилається обласним держадміністраціям? Я скажу так, що в обласних держадміністраціях є повна інформація щодо заручників, безвісті зниклих, а також звільнених осіб по регіонам їхньої функціональної, скажімо так, діяльності. І за ці ініціативи от Служби безпеки Ірина Володимирівна Геращенко дуже підтримує цю от ініціативу і допомагає, сприяє в тому, щоб постійно виділялися якісь як матеріальні заохочення для сімей рідних, так і надавалася якась, ну, фізично-практична допомога. Також наші представники регіональних підрозділів управлінь, ну, як приклад, там одна бабуся, син в заручниках знаходиться, проживає в селі, матеріальне забезпечення незадовільне. Хлопці поїхали, допомогли заготувати на зиму дрова, щось там, якісь продукти харчування первинні і так далі. Тобто, насамперед, на передньому плані це людський фактор знаходиться, і органи влади державного самоврядування на місцях дуже нам цьому допомагають, дійсно. Це дуже важливо. Але немає системи. Дійсно, мені підказують, що потребується все вдосконалення. Можеш включити. Ірина Вільган, працівник центру нашого. Доброго дня, з вашого дозволу. Я трішечки доповню все, що сказав мій керівник. З моменту звільнення особи із заручників, будь-то цивільна або військова особа, функції в принципі Служби безпеки, а точніше об'єднаного центру, закінчуються. Далі ми підтримуємо зв'язок як з родинами, так і з самими звільненими особами уже на якомусь особистому ентузіазмі, так як всі ми є людьми, і це питання для нас дуже наболіло. Ми поряд знаходились весь цей важкий період їхнього утримання, їхньої ізоляції. Однак просимо звернути увагу, що питання щодо цивільних заручників дуже недопрацьоване на рівні держави. Особа після звільнення не супроводжується ніяким чином. Тому нами висовується актуальна пропозиція щодо створення якогось державного відомчого органу, який би відслідковував долі всіх осіб, які перебували в заручниках, який би надавав посильну допомогу щодо їхньої реінтеграції в суспільстві після повернення, а також реабілітації після звільнення. Щиро дякую. Питання щодо сімей. Ви згадували про сім'ї. Наскільки ми розуміємо, ви працюєте і підтримуєте не тільки сім'ї тих, хто перебувають в полоні або звільнені в полони, а ви працюєте сім'ями зниклих безвісти. Так. Можете трошки про цей аспект своєї роботи розповісти? Хочеш ти, хочеш я. Давайте я спробую розказати. З періоду створення об'єднаного центру ми були єдиним органом, до якого стікалася абсолютно вся інформація, тому базову інформацію отримували ми. Станом на даний момент щодо питання встановлення місця знаходження зниклих безвісти осіб, на рівні прийняття рішення державними установами ці повноваження поставлені на управління цивільно-військового співробітництва, яке працює, функціонує при Міністерстві оборони. Ми виступаємо в даному питанні як координатори діяльності.
Дякую. І ще одне питання, яке є теж дуже важливим і багато кого хвилює. Ви згадували, що ви взаємодієте з громадськими організаціями. Ми дійсно знаємо, що у взаємодії з ними, по суті, ви надаєте ось цю додаткову допомогу, в тому числі і соціальний супровід, і допомогу в цьому плані. Можете коротко на цьому аспекті зупинитись? Так, оскільки функціонал Служби безпеки досить таки обмежений, а питання дуже актуальне, то після звільнення заручників ми скоординовуємо осіб з громадськими організаціями, які надають посильну допомогу щодо реабілітації, психологічної допомоги, юридичної консультації, соціальної адаптації і так далі. Щиро дякую. Чи є запитання? Дякую вам за ту роботу, що ви робите, і особливо хочеться подякувати за співпрацю і готовність до взаємодії. В процесі взагалі роботи над цим питанням ми співпрацюємо і встановлюємо контакти з багатьма організаціями. Скажу відверто, що готовність до співпраці представників даного центру як на рівні керівництва, так на рівні його співробітників є дуже високою. Більше того, те, що ми особисто зіткнулися, це дуже ефективно вибудована комунікація з громадськими організаціями, ті, які дійсно супроводжують осіб і їх сім'ї, як тих, що перебувають в ізоляції, так і зниклих безвісти. І скажу вам чесно, що саме завдяки цьому центру ми змогли встановити контакти з тими фахівцями, які дійсно протягом 2-3 років дуже глибоко займаються цим питанням. Вони абсолютно не публічні, як з урахуванням конфіденційності питання, так і з урахуванням їх шаленого завантаження. Користуючись нагодою, колеги, щиро хочеться вам подякувати за ту шалену роботу, що ви робите. Я сподіваюся, що ми, об'єднавши зусилля, зможемо одне одного доповнити і зробити загальний результат дійсно ефективним. Тому що на сьогодні ми маємо ту ситуацію, коли кожен робить дуже багато, фахівці виснажуються шалено, але ми розуміємо, що на рівні країни в цілому результат не забезпечений. І ми всі зібралися саме тому, що ми це розуміємо, що цього на сьогодні немає, і тому, що ми готові змінити дану ситуацію. Я хочу попросити пані Вікторію Кононову озвучити проблему очима людини, яка знає цю ситуацію зсередини. Пані Вікторія, будь ласка. Дякую. Нас звільнили, це ще був жовтень 14-го, тобто центру звільнення полонених ще не існувало. І, скажімо так, я буду на основі своєї історії про це казати, але нічого нового з того, що сказано, думаю, що ніхто не почує. На той момент ми вийшли з полону без документів, без автівки. Скажімо, та справа, якою ми займалися, вже була непродуктивною. Я думаю, що у багатьох цивільних полонених, які звільнюються, яких звільнюють, або яких є такі, яких відпускають. От. І вони взагалі не підпадають не під чию увагу. Але вони опиняються в такому стані абсолютної соціальної, правової і інформаційної незахищеності. Втім, про це вже казали, я не буду повторюватися. Я трошки зупинюся на медичній допомозі, але буквально, тобто, щоб ви розуміли, людина, яка повернулася з полону, так, я розумію, що є закони, які надають якісь пільги інвалідам, але до того, щоб людині, яка була травмована, скалічена в полоні, отримати цю інвалідність, їй треба відсидіти в чергах в поліклініці поруч з бабусями, які розповідатимуть, як класно жити в Луганську. Так, бо їм так розповіли родичі. Ну, це така. Тобто, крім громадських організацій, волонтерських організацій, ніхто допомоги цивільним полоненим не надає. Тобто, за ними ніхто не стоїть, ніхто не захищає їхні соціальні інші права. В цьому є проблема.
якби не друзі, якби там не волонтери там Сєвєродонецьку, того ж, якби не Блакитний птах, Восток СОС, там міжнародна організація міграції, тобто взагалі цивільні полонені залишилися би сам на сам зі своїми проблемами. На чому хочу зупинитися? Не в тому плані, щоб поскаржитися, так, або а для того, щоб враховано було якісь помилки і зробити роботу більш ефективною. Тобто це щодо роботи СБУ. Ми стикнулися з працівниками цієї служби один раз, тобто нас опитували. І це ще стосується інформаційної безпеки, інформаційної захищеності. Тому що ні для кого не секрет, що довіра в суспільстві до цієї структури не дуже висока. І тому хотілося, щоб було враховано деякі моменти для того, щоб все ж таки ми з цим працювали, якось змінювали цю ситуацію. Бо, скажімо так, приблизно за декілька днів, тиждень-півтора, всі матеріали нашої бесіди зі співпрацівниками СБУ опинилися в загальному доступі, тобто в ЗМІ. Навіть відео, яке знімалося, яке запевняли, що це буде конфіденційне відео. І це було доволі неприємно, бо від своєї родини я деякі моменти полону, скажімо так, я їх не озвучувала, щоб не травмувати свою дитину і своїх рідних. Ще про що я хотіла сказати? Це про це знов таки разом з інформаційною безпекою, захищеністю, в якій так в цьому питанні СБУ було задіяно, і засоби масової інформації. І також засоби масової інформації задіяні ще в такому моменті, як створення певного образу полоненого, як, скажімо так, це стосується не тільки полонених, а й людей, повернувшися з бойових дій, коли створюється відношення і образ людей якихось не таких. Тобто не зовсім повноцінних, не зовсім адекватних, психічно, можливо, не стійких. Я хочу сказати, що ми абсолютно здорові, ми більш стійкі, ніж більшість людей, які не пройшли через це. Я хочу, щоб засоби масової інформації створювали трохи іншу картину. Я не можу нікому нав'язувати свій погляд, але у мене є таке прохання, бо мені хочеться донести це до людей, що люди, які опинилися в полоні або опинилися в якихось умовах, які не характерні для більшості, для пересічного громадянина, тобто для звичайного життя. Скажімо так, це можна порівняти з людиною, яка була в умовах або порівняти з космонавтом, так? Який був в умовах, я забула це слово, скажи мені, невагомості, так. Або людина, яка десь була на великій глибині. І для того, щоб їм повернутися в нормальне життя, тобто до звичайних умов, їм потрібно просто пройти період декомпресії. Точно так же, як людині, яка на великій глибині знаходилася, повинно повертатися до нормального тиску поступово, щоб не виникла кисонна хвороба. І більш того, нам, полоненим, тим, хто був в полоні, у нас є змога, є велика потреба і є можливість і бажання поділитися цим досвідом.
Тобто для того, щоб це врахувати, щоб можна було полегшити, скажімо так, долю тих людей, які зараз знаходяться в полоні, якось врахувати цей досвід, можливо, в підготовці людей, які можуть опинитися в полоні, бо є так, тому що нам є що розповісти. І ми можемо цим поділитись. І ми хочемо працювати в цьому напрямку. Скажімо, що стосується особисто мене, то я пішла вчитися на психолога, щоб хоча б особисто я могла використовувати цей досвід задля допомоги іншим людям. Але ну, це можна використовувати більш ефективно. Дякую за увагу. Дякую, пані Вікторія. Ви підняли дуже важливий аспект – цінність інформації. Але цінність інформації не тільки про те, що було, да, тобто, ну, скажімо так, інформація, оперативна інформація, а це цінність тої інформації, тим досвідом, як людина може вижити, зберегти себе в цій ситуації. Тобто це окремий обсяг інформації дуже важливий, дуже необхідний. І користуючись нагодою, зразу зазначу, що наші американські колеги для вивчення, для роботи з цією інформацією приділяють дуже велику увагу. І це є не просто аналітична робота, результат аналіз цього досвіду, прописування його в певні методичні інструкції, це потім є обов'язкова, звертаєте увагу, обов'язкова складова підготовки службовців, підготовки військовослужбовців, підготовки працівників сил спеціальних операцій. Це є дуже важливий момент. Ми маємо готувати людину до можливого опинення в екстремальних умовах до того, як вона може опинитися в такій ситуації. Особливо для людей, чия робота пов'язана з підвищеними ризиками, це нормальний формат підготовки і це обов'язковий формат підготовки. І саме в такому контексті ваш досвід, проаналізований досвід, методично оброблений досвід дійсно може бути дуже важливим і дуже цікавим, і дуже значущим. Користуючись нагодою, величезна вам шана за вашу стійкість, за вашу відповідальність, за вашу готовність іти далі вперед. Ваш досвід – це ваш колосальний ресурс. Дякуємо дуже. Пані Тетяна Сір'янко, громадська організація «Блакитний птах». Це є одна з організацій, яка активно співпрацює з координаційним центром. Будь ласка, ваше бачення. Доброго дня всім присутнім. Дійсно, хочу підтвердити, що співпраця з об'єднаним центром є дуже ефективною. Я думаю, що це є великою допомогою і нам, і центру, і в першу чергу це дуже ефективно для людей. Тому що є такі речі, які ми як громадська організація точно ніяк не можемо вирішити без центру, і компетенції центру теж в певному місці закінчуються. Тому я це говорю для того, щоб інші організації, в яких ще нема такої співпраці, розуміли, що це дійсно реально, це не просто слова. Я хочу зараз звернути увагу на питання все-таки медичної реабілітації людей, які були в полоні, і особливо про це вже говорила, але хочу зробити кілька акцентів. Дуже важливо звернути увагу на те, що дійсно з моменту створення об'єднаного центру звільнення полонених ситуація змінилася. Люди, які звільняються з полону, вони все-таки мають певну процедуру обстеження, вони мають інші доступи до реабілітації, але у нас є великий пласт людей, і в тому числі велика кількість цивільних заручників, які були звільнені в 2014 році, які були звільнені на початку 2015 року, коли цієї системи ще не було. І, на жаль, зараз ми дуже багато втратили часу, тому що ті травми, які нанесені в полоні і вчасно не проліковані, вчасно не знайдені, вони сьогодні дають дуже серйозні ускладнення. Наступний рівень цієї проблеми полягає ще в тому, що дуже багато людей проживає в регіонах. Дуже багато, особливо цивільних заручників, точніше цивільних звільнених заручників, проживають в зонах, наближених до проведення антитерористичної операції, проживають в сірих зонах. І ці люди дуже потребують допомоги.
і ті проблеми з нашого досвіду, з якими стикаються люди, з якими стикаємося ми. По-перше, відсутність належного взагалі медичного забезпечення в регіонах. І, ну, на жаль, це наша реальність. І, по-перше, відсутність кваліфікованих лікарів. І це правда. Якщо це маленькі населені пункти, то, ну, це просто відсутність кваліфікованих лікарів. Також відсутність належного медичного обладнання, тому що травми, отримані в полоні, вони можуть бути глибокими, вони можуть бути прихованими. І для того, щоб зробити МРТ, це не можна зробити без належної апаратури. Можна зробити, прописати якісне лікування, призначити людині, якщо їй зроблено УЗІ, на апараті, який не показує відсутності однієї нирки. І це, ну, реальні ситуації, реальні історії. Я зараз не хочу, ну, якби, якось так жахати когось, але це наші реалії, ці люди не можуть чекати того часу, поки пройде медична реформа. Люди дуже потребують допомоги уже зараз. На сьогодні ми, як організація, працюючи з людьми, які є в нашій базі, ми виходимо дуже тяжким шляхом, насправді. Ми знаходимо цих людей, ми їх привозимо до Києва, і ми маємо хорошу співпрацю з двома лікарнями, які дуже дружньо йдуть на це. Ми довго вибудовували цю співпрацю, але це дуже складний шлях, тому що люди не завжди можуть поїхати з дому. Це додаткові кошти, і, ну, київські лікарні точно не можуть прийняти всіх хворих з усієї України. Наша пропозиція є такою, що нам, ну, потрібно всім скооперуватись, в першу чергу заручитись підтримкою держави. І, пан Вадим, ми дуже розраховуємо тут на вашу підтримку. Нам потрібно створювати мережу лікарів-добровольців, які будуть готові працювати саме з такими людьми на загальних засадах, тобто не стигматизувати людей, але це лікарі, які виявлять добру волю і яких можна буде спеціально навчити. Дати інформацію, щоб не було страхів, щоб було дотримано системи безпеки в спілкуванні, і тоді ми будемо мати ефективність. І ми маємо створити мережу перенаправлень. Тобто мають бути профільні клініки, які будуть приймати людей. Тому що якщо це цивільні заручники, ми вже говорили про це, вони не мають ніяких пільг. І також хочу звернути увагу, ще одна з серйозних проблем – це забезпечення медикаментами. Люди потребують дуже дорогого лікування, і щомісяця ми на десятки тисяч купуємо ліки людям. Ну, тобто це не одній людині, але кільком. Але є сім'ї, які потребують такого лікування щомісяця, і навіть ми, як громадська організація, ну, точно не можемо надавати стільки допомоги, бо ми не маємо на це ресурси. І, звичайно, дуже важливо, щоб в державі люди, ну, мали місце, де звернутися. І хочу звернути ще увагу на такий аспект, що люди, які потрапили в полон, ну, в апріорі, вони мають внутрішню потребу відновлення справедливості. І те, що держава бере на себе відповідальність і, принаймні, намагається зменшити наслідки полону, наслідки того, що відбулося, це вже є частинкою реабілітації. Тому що, ну, так склалося, дійсно, на той момент держава не могла захистити цих людей. Але дуже важливо, щоб держава за це взяла відповідальність. Тому що громадські організації – це громадські організації. А, ну, є певні очікування в людей від держави, і це світовий досвід, що для повноцінної реабілітації має бути хоча б частково відновлена справедливість. Тому ми тут дуже, дуже розраховуємо на співпрацю, і ми готові ділитися нашим досвідом. Ми маємо велику базу, в якій є багато людей, які були в 2014 році. Ми готові працювати, і сьогодні ми зробили гарячу лінію, на якій люди з регіонів можуть отримати психологічну підтримку. Також люди звертаються з тими проблемами, ну, вони їх озвучують, які наразі є. І, ну, десь ми просимо підтримки, мабуть, в тому, щоб розповсюджувати телефон цієї лінії. І будемо звертатися про це до вас. Я дуже дякую, що ви піднімаєте такі нагальні питання. Саме головне, що ви вже даєте пропозиції, як можна ці питання вирішити. І я думаю, що ми з вами ще зустрінемося, обговоримо ці питання і будемо разом вирішувати такі питання. Я, в принципі, знаю, про що ви кажете. Я сам був у полоні і знаю, що це таке. Як звідти виходив, яку допомогу. І то, що розповідали американські наші колеги, я на своєму прикладі, так, що робили не так з нами, і як це було б краще зробити. Насправді,
цю систему дійсно треба будувати. Тому я всіх запрошую до співпраці. Дякую. Так, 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 особливо. Особливо це. Будемо вчитись на помилках, але, на жаль, на своїх. Так, прошу. Ти знаєте, які дві новини. Погана і хороша. Погана новина в тому, що в нас такі нема системи. Три роки її нема. Хороша новина в тому, що її треба збудувати з нуля, а не реформувати. Колеги, в нас шалено гарна ситуація. Погодьтесь. Пане Ярославе, Ярослав Сидоркін, психотерапевт. Ви працювали з дуже складною категорією повернених, ще починаючи з 2014 року. Поділіться, будь ласка, вашими міркуваннями. Доброго дня, шановні колеги. Я дякую представникам об'єднаного центру зі звільнення заручників за те, що вони підняли зараз питання цивільних бранців. Дякую представникам громадських організацій за те, що вони зараз підняли дуже багато аспектів роботи з цією категорією людей. Я хочу трошки розширити, мабуть, розуміння цієї категорії. Ми маємо цивільних громадян України. Ми маємо також громадян України, які ще на початку нашої війни за визволення Донбасу брали участь у боротьбі у складі добровольчих батальйонів. На той час, які не були, не мали статусу офіційних збройних формувань, підпорядкованих державою. Ми з вами бачимо на прикладі кількох розголошених у ЗМІ випадків, коли Росія, офіційно декларуючи відсутність своїх військових на Донбасі, декларативно відмовляється від власних військовослужбовців, які були захоплені в полон під час бою з українськими військовими на нашій території. І потім, після якихось дипломатичних процедур чи внаслідок обміну, коли ці люди повертаються до власної країни, вони опиняються в ситуації, що вони не мають ніякого статусу, не отримують ніякої державної підтримки. Вони повертаються у статусі колись давно начебто звільнених у запас військовослужбовців, тобто вони вже начебто давно цивільні і не мають абсолютно ніякої допомоги держави. Я хотів би наголосити на тому, що в Україні ми з боку держави бачили іншу політику стосовно людей, які виявили патріотизм і намагалися боронити країну тоді, коли це було дуже потрібно, коли це було терміново потрібно. Але ті люди, які зараз знаходяться у складі будь-яких збройних формувань України, мають офіційний статус. Ті люди, які опинилися у полоні до того і були звільнені з полону, вони не мають ніякого статусу, окрім цивільних. Більш того, вони мають певні складнощі у визначенні їх у правовому полі, наскільки вони взагалі вправі розголошувати свою приналежність до добровольчих батальйонів, оскільки на той час це фактично були не зовсім у правовому полі створені структури. Це специфічна категорія цивільних, на даний вже час цивільних колишніх полонених, які також потребують допомоги. Повертаючись до власне цивільних осіб, волонтерів, які на час початку бойових дій, 14-й рік, весна, літо, досить часто опинялись у заручниках. Просто людей, які переміщувались через лінію розмежування і переміщуються зараз, і час від часу не доїжджають до місця призначення через дії, наприклад, МГБ, ДНР чи якихось інших структур, не маючи абсолютно ніякого відношення до української військової системи. Так, Центр визволення заручників робить дуже багато для того, щоб ідентифікувати цих людей і допомогти у звільненні їм. Але, як вже було озвучено, на факті звільнення офіційні задачі координаційного центру закінчуються. І та робота, яка надалі продовжується вже на рівні особистісних стосунків, які видобувались із членами родини,
які продовжуються при наданні підтримки цим громадянам після повернення з полону, вона є величезною і дуже складною саме через два моменти. Відсутність мандату на таку роботу, тобто відсутність на це певного ресурсу, людей і часу. І відсутність змоги охопити тих людей, які повернулись раніше, які не повертались під час вже налагодженої роботи координаційного центру, то це здебільшого 14-й, початок 15-го року. Так? Стосовно цих людей, ми маємо певні проблеми. Певні з них пов'язані зі станом здоров'я і відновленням здоров'я, про що вже йшла мова. Так? Певні проблеми пов'язані з відновленням їх ефективного функціонування у психологічній площині, у суспільстві. Це той аспект, яким здебільшого займався я. Так? І ще один момент – юридичний. Багато кому з цих людей потрібно відновляти документи. Для певних завдань навіть потрібно начебто виїжджати на неконтрольовані території для того, щоб, так би мовити, забрати якісь свої речі, але вони не мають змоги цього зробити. Тому, не маючи офіційного статусу, такого, як мають воїни АТО, так, вони стикаються з відсутністю можливості з боку держави надавати якісь послуги у розрізі інтеграції в нормальне цивільне життя надалі. Я хотів би запропонувати підняти питання можливості виділення якогось спеціального, специфічного статусу для цих людей. Так, вони не є учасниками антитерористичної операції. Вони дійсно цивільні особи, які потрапили у полон, які стали заручниками. Але це військові заручники, не кримінальні заручники. Тому в рамках розуміння з боку української держави того, що в нас дійсно йде війна, так? Ці люди мають отримувати певні можливості для відновлення своїх громадянських прав, які були порушені внаслідок воєнних дій. Цей статус не має бути переобтяжений пільгами, які мають учасники АТО. Але він має вирішувати ті проблеми, які стосуються саме відновлення інтеграції в суспільство, відновлення документів, організація проживання на нових територіях, здебільшого людям не можливо повернутися туди, де вони починали своє життя, і отримання доступу, можливо, до тих ресурсів, які мають військові, військовослужбовці України після повернення з полону. Я маю на увазі медичні ресурси, реабілітація медична і те, що зараз вибудовується як психологічна система відновлення цих людей. Цивільні громадяни, на жаль, зараз мають змогу отримувати цю допомогу лише за рахунок діяльності громадських організацій, які намагаються надавати цю допомогу, але у цих громадських організацій немає тієї бази, яку може надати держава. Перш за все, це база медичних закладів з кваліфікованими спеціалістами. Так? По-друге, це підготовлені фахівці з психологічної допомоги, які є у багатьох громадських організаціях, але вони зосереджені у певних місцях України. Причому люди, які повернулись з полону, не завжди мають змогу знайти час і гроші на те, щоб відвідувати якісь великі міста, такі як Київ, Дніпропетровськ, навіть Краматорськ. Так? Надання якогось спеціального статусу людям, як колишнім військовополоненим, може розповсюдити на цих людей ті ресурси, які мають якісь силові структури для відновлення їх співробітників. Або які будуть створені для цього. Це перший момент. І другий момент трошки специфічний. Певна категорія полонених, особисто з якими я здебільшого працював, пройшли через тортури. Для когось це вдалося потім інтегрувати у подальше життя достатньо ресурсно, і люди, так би мовити,
пройшли і перейшли через цей етап. Хтось із цих людей до цього часу, навіть якщо вони були звільнені ще у 14-му, наприклад, році, потребують спеціальної терапії, спеціальної допомоги для того, щоб відновити здатність до ефективного психологічного функціонування у власному житті. І ось ті ресурси, про які зараз вів мову, так, у будь-якій формі, у формі силових структур і їх підрозділів, у формі громадських організацій, у формі, можливо, якихось центрів на базі Міністерства охорони здоров'я, ці ресурси мають мати хоча б декілька складових, які будуть здатні працювати ефективно стосовно відновлення саме таких людей. Оскільки це трошки специфічна категорія, яка потребує практично завжди комбінованого і медичного супроводу, і психотерапевтичного лікування, і спеціальних технік відновлення до нормального життя. Наявність таких ресурсів наразі вона більш-менш не врегульована. Вони є, але їх небагато, вони не завжди публічні. Так? І координація роботи об'єднаного центру стосовно, наприклад, донесення інформації, де можна отримати таку допомогу до людей, які були вже повернені, бо їх, як я бачу, там більш ніж 20 разів більше, за офіційними даними, ніж тих, хто зараз залишається в заручниках, так? Це буде гарним додатком до тієї роботи, яка вже проводиться з людьми, які повертаються зараз. Оскільки охопити весь обсяг досить складно, а інформація про те, кому саме потрібна саме така специфічна допомога, вона є тільки в тих організаціях, які займалися обміном. Це ті два моменти, які я хотів сьогодні озвучити зі свого боку. Ще раз хочу подякувати організаторам цього круглого столу за те, що ми зараз маємо змогу, по-перше, підняти питання, а по-друге, почути якісь ідеї, пропозиції, як ми можемо покращити ту роботу, яка ведеться зараз. Дякую. Дякую, Ярославе. Дуже ґрунтовно і дуже глибоко. Складна інформація, чесно скажу, але ми маємо її почути, ми маємо її врахувати. Проблема цивільних, полонених, цивільних звільнених, ми розуміємо, що це екстра проблема. І дане питання однозначно потребує законодавчого регулювання, законодавчої підтримки. Будь ласка, Михайло Дідинко, ви секретар міжфракційного депутатського об'єднання «Сприяння захисту прав та соціальної реабілітації учасників АТО». Крім цього, ви помічник консультант народного депутата Оксани Білозір, і ви безпосередньо також займалися цим процесом. Якщо можна, у цей аспект законодавчого врегулювання, що ви нам можете повідомити, можливо, чим обнадіяти? Я хотів би коротко зупинитись взагалі на процесі обміну, як він відбувався. Оксана Володимирівна у 2014-2015 роках, як волонтер, на той час не будучи народним депутатом, сприяла визволенню полонених наших військових заручників, які були захоплені структурами так званої ДНР-ЛНР. Це орієнтовно близько 300 осіб, які були звільнені безпосередньо за її участі або в переговорах щодо звільнення яких вона приймала участь. Звільнення заручників відбувалося у тісній співпраці із Центром визволення полонених Служби безпеки України, із волонтерами, з групою «Патріот», там, з іншими волонтерами, волонтерськими організаціями. Загалом Оксана Володимирівна безпосередньо сама вела переговори, і цьому сприяв той факт, що вона в свій час за радянських часів перебувала два рази з відрядженнями в Демократичній Республіці Афганістан, там підтримувала дух тоді радянських воїнів, відповідно має певний авторитет у колі соціальної групи, яку ми називаємо афганцями, які були як по цей бік конфлікту на стоячи на відстоюючи незалежність і територіальну цілісність України, так і по той бік конфлікту, перебуваючи в структурах
ДНР, ЛНР так званих, оскільки вони мають значний бойовий досвід, який в цьому конфлікті надзвичайно потрібен. А саме такі особистісні контакти, і я в цьому контексті підтримую те, що було сказано пані Вікторії Кононовою, що тут надзвичайно важлива довіра. Довіра, і оскільки доводилося контактувати безпосередньо із тими людьми, які знаходились там, контактувати з патріотами, які ходили, розшукували там, ходили на ті ями, в ті приміщення, ті міліції колишні, намагалися дізнатися прізвища людей, намагалися передати якісь речі, щоб вони інколи були там в холоді, неотоплюване приміщення. І це надзвичайно важливо, питання довіри особистісної, бо відбулись контакти якісь повноваженими представниками цих ДНР, ЛНР так званих, так і безпосередньо із широким колом тих людей, які перебувають там. І тих людей, які співчувають, будемо говорити відверто, тому стану речей, що сформувався, але також із великим колом людей, які залишились патріотами, які чекають повернення України на ці території. Що хотілося б, які моменти хотілося б зазначити, що саме там і на даний час потребує врегулювання, що не зроблено. Напевно, ще один аспект, коли відбулася централізація процесу обміну заручників, взагалі звільнення заручників, напевно, це мало і негативні наслідки, оскільки я ж кажу, що саме довіра, саме особистісні контакти давали можливість проводити нехай локальні, але обміни, які там 3 на 3, 5 на 5, які відбувались постійно, які потребували такого супроводження і які можна було зробити на той час. Бо особи, які, ну, по-перше, складно контактувати, навіть якщо це уповноважена структура, там представник офіційний, там центр визволення полонених, ну, будуть боятися контактувати з такими структурами, бо це офіційна структура, як інформація піде, куди вона піде і що відбуватиметься. Тобто потрібно, це важливий процес, це, напевно, варто було б десь зауважити, що волонтери, навіть якщо держава повністю бере на себе процес визволення полонених, вона не повинна відкидати волонтерів, оскільки саме на особистісних контактах, саме на довірі і відбувається процес домовленостей. Бо дуже складно досягти домовленості в офіційних перемовинах. З іншої сторони, навіть якщо, дай Бог, відбудеться процес великого обміну всіх на всіх, не виключено, що буде продовжуватись бойові дії, будуть нові захоплення заручників. Тому потрібно вже дивитися, що у нас, які є прогалини. І фактично, коли почався цей процес обміну, ну, він відбувався, знаєте, наобум, тому що абсолютно він не регламентований. Відбувались переговори, відбувались домовленості, досягалися домовленості. Наприклад, там візьмемо там обмін 5 на 5. Є 5 осіб, яких ми хочемо забрати, які встановлені, яких ми хочемо забрати з структур ЛНР, і є 5 осіб, яких ми встановили, що вони знаходяться там в місцях позбавлення волі в Україні, яких ми хочемо передати для обміну на наших воїнів. Виникають праві проблеми. Статус цих осіб. Вони знаходяться, як правило, в СІЗО, або, можливо, вже є рішення суду, вони знаходяться в місцях позбавлення волі. А виникає права проблема. В нас прокуратура, досудове слідство, це є незалежні органи. На підставі чого такі особи мають бути звільнені? Відсутні підстави, доводилось проводити там певні, ну, залучати і керівництво, і політичний вплив застосовувати. Але, звичайно, абсолютно доречно, якщо цей процес був чітко регламентований, якщо був орган уповноважений на те, щоб брати таких осіб. Який має бути орган, який буде діяти всупереч всьому іншому законодавству
Я про це саме і кажу, що потрібен закон, який регламентуватиме створення органу. Як можна забрати від прокуратури суду людину, яка вже прокуратура підтримує обвинувачення, людина в суді, як можна забрати її за руку і вивести в правовому полі на ту сторону неподконтрольно? Для цього потрібно внести зміни відповідні до кримінального процесуального законодавства. Ви юрист, ні? Так. Дуже слабкий випуск. Колеги, ви знаєте, я дозволю собі відкоментувати. Знаєте, мені здається, що та дискусія, яка зараз у цей аспект піднявся, він дуже чітко показує ту, скажімо так, глибину, ту шалену дистанцію, яку ми всі пройшли нашим суспільством за 3 роки. Тому що якщо ми будемо згадувати літо 2014-го і та ситуація, яка була тоді, і та ситуація, яка є зараз, це є не просто різні ситуації, на мій погляд, це є різні світи і різні простори. Знову ж таки, якщо ми піднімаємо питання про відповідальність держави за дану категорію осіб, а це питання, яке номер один. Ми тут, власне, зібралися всі, багато хто з нас представники саме державних структур, тому що ми розуміємо, що держава мусить відповідати, і вона має це робити ефективно, вона має робити цю роботу. І без координації цього процесу, без по суті, повністю його інформаційного контролю і координаційного контролю з боку держави, ми не забезпечимо відповідальність держави. В той же самий момент дуже правильний аспект, який був зараз піднятий, це важливий ракурс умов нашої гібридної агресії, з якою ми стикаємося. Да? Тобто це той момент, коли на локальному рівні, на рівні особистої довіри, в камерному форматі, не оприлюднюючи цю інформацію на загал, не світячи цю людину, її можна швидко витягнути. І мені здається, що дуже важливо знайти спосіб, організаційну модель, поєднати ці два моменти. Ми мусимо взаємодіяти з тими, хто має такі контакти, але вони мають бути обов'язково працювати в чіткій координації з тим державним органом, який візьме на себе цю відповідальність. Дійсно, ми маємо пропрацювати механізми, щоб у нас обміни відбувалися, можливо, в тому числі в конфіденційному форматі. Да, давайте залишимося на такому, тобто в тому форматі, який не виходить на політичну площину. І це дуже важливий момент. Але мені здається, що дуже важливо, щоб весь цей процес однозначно координувався на державному рівні, тому що держава зобов'язана, мусить нести відповідальність за своїх осіб і за надання їм допомоги. Будь ласка, по короткому фідбеку обидві сторони. Дозвольте невеличку ремарку. Якщо ми говоримо про те, що це неможливо владнати, скажіть, будь ласка, пане Юрію, 300 осіб, яких збирається Україна передати ДНР, ЛНР чи російській стороні. Як це буде відбуватись? На підставі якого законодавчого акту ви будете це робити? Помилування комісії при президентові, проходження і помилування президенту. Тільки так. Я можу розтлумачити, якщо хочете. Ні, мені цього достатньо. Це єдиний правовий нормальний варіант вирішення цієї проблеми, передачі цих людей офіційно. І їх безпосередня згода бути переданими на ту територію. Є особи, яких вони запитують, оці 309 осіб, в тому числі і там ще будуть такі особи, які категорично відмовляться. Вони залишаться тут. Вони не будуть передані. Дякую. Я можу ще теж ремарочку, якщо можна. Так, да, обов'язково. Просто якщо от мій виступ взяти, я декілька разів наголошував слово волонтери. Ми співпрацюємо з волонтерами. Ми кожну думку волонтера і кожну можливість витягнути людину звідти опрацьовуємо так, що ви навіть не уявляєте собі як. Однак зараз уже, я скажу так, я з липня 2014 року там і займаюся цими справами. Оксану знаю особисто. З повагою підтверджую кожне слово. Те, що вона робила, це велика повага, велика праця і так далі. Ходила і на нульовку, і за нульовку в тому числі. Скажу так, те, що було тоді, і те, що зараз, інші справи.
У нас були випадки, отак розкрию невелику таємницю, коли волонтери приходили і говорили, ми домовилися з тією стороною, якщо ви відпустите того, ми відпустимо того. В рамках правового поля ми цю людину так зване проводимо очищення, да? Просимо там суди піти на уступки, дати умовний термін, грубо кажучи. От були випадки, і вони не поодинокі, як тільки людина отримує умовний термін, і ми її беремо, веземо на нульовку, вони кажуть, а вона нам не потрібна. Розумієте? І ми на цей взагалі, а хто вас уповноважував спілкуватися з цією людиною і так далі. Людина наша залишається там, а ця людина де-факто є де-юре на свободі. А потім ще звинувачення в рамках Мінську, що співробітники СБУ після того, як суд виніс умовний вирок, приїхали і забрали її, позбавили волі. Розумієте, про що розмова? І це не поодинокі факти. Так я саме про це й кажу, що необхідно регламентувати оці кроки, очищення, передачі. Чи потрібно їх очищувати, чи достатньо прийняти законодавчий акт, який врегулює сам процес, що вони передаються без очищення, що Україна здійснює цей процес. Я гадаю, якщо ви як юрист, пані Оксаною, напрацюєте, це ваше повноваження винести на Верховну Раду, проголосувати. Ми будемо тільки раді цьому. А на даний час, я ще раз кажу, я учасник мінських переговорів, представники від Донецька, від Луганська категорично проти маленьких вузьких обмінів. Всіх на всіх і крапка. Розумієте? Всіх на всіх ми пояснюємо, все одно поетапність, все одно незакінчений конфлікт. Кожний день з одного з іншого боку, якщо 2 місяці назад у нас 118 осіб було, зараз 144. Це за рахунок цивільних, от про те, що казали. Люди їдуть на ту сторону, ну, навіть звичайні там якісь вантажники, які перенести бабусі сумку, там підзаробляють на цьому, от випадки, про що і Тендіт казав. Беруть їх, шпіонаж, ють по 15 років, кліпають, вибачте за жаргон, може, чи якось, і все, і що далі робити? І таких вони от більше і більше роблять, тому що зрівняти, можливо, співвідношення, оце 309, і вони більше хочуть. Насправді цифра озвучується за 500 осіб, розумієте? Наша 144, вони визнали офіційно 71 особу, 87 ми вже бачимо і фактично їм довели це все. Але офіційної відповіді все одно немає від них. Ми не можемо дочекати. Наскільки це все важко, щоб ви розуміли. Тому ми тільки за, щоб юридично, можливо, було от такі от, ну, були пропозиції по законодавству, що якщо особу ми там затримали і ми передбачаємо, що вона буде там десь в обмінах, то місяць, там два, якесь затримання юридичне придумати, формулювання і так далі. Ну це не діє в нашій державі зараз. Є норми, процесуальний кодекс, якого ми повинні дотримуватися. І тому не буде цих звинувачень то ООН про тайні тюрми СБУ і так далі. Розумієте, про що мова? Колеги, я вам шалено вдячна насправді за цю дискусію, тому що цей ракурс він показав, наскільки які питання в нас є, які є наші реалії і наскільки складною є тема. Представники центру, вони працюють з тим процесом, який на сьогодні можна реалізувати в чинному нормативно-правовому полі. В той же час, насправді, мені здається дуже важливим, що представники народних депутатів, які якраз представляють законодавчу гілку влади, вони розуміють необхідність зміни, необхідність удосконалення законодавства. Питання не зміни законодавства, питання удосконалення, тому що з великим рахунком ми ж всі прекрасно розуміємо, що моральний аспект цього також є. Да? Тобто, коли ми маємо отримати назад наших людей, ми маємо випустити тих людей, віддати за них, які ми розуміємо, що вони вчинили злочин щодо нашої держави, щодо саме тих самих полонених, і ми їх маємо очистити, да? Президент їх має помилувати. Тобто, безумовно, да, як ціна, яку ми платимо за те, щоб забрати наших назад, безумовно, це дуже важливо. Але якщо вам вдасться напрацювати юридичний механізм для того, щоб можна було, грубо кажучи, людина віддається, да, але якщо він повертається на Україну, він автоматично повертається в статус. Ми не знаємо, як це може бути, але ми готові усіляко вам сприяти, надавати будь-яку допомогу. І якщо такий продукт буде напрацьований, я думаю, що він буде отримає суспільну шалену підтримку.
Взагалі питання юридичного впорядкування цього процесу, юридичної сторони моменту і юридичного боку відновлення справедливості, тому що на зараз наразі ми стикнулися саме аспекту справедливості. Да? Чи справедливо милувати тих, кого ми відпускаємо, да, хто вчинив злочин. Але ми розуміємо, що станом на сьогодні це та ціна, яку ми платимо за те, щоб забрати назад наших людей. Сприйняття аспекти справедливості і очікування людей, які були в полоні, і особливий аспект та категорія, які пройшли через тортури. Сергій Шум, будь ласка. Ви керівник міжвідомчої робочої групи, яка займається впровадженням Стамбульського протоколу в Україні. При МОЗ Україні, так. При Міністерстві охорони здоров'я України, так. Будь ласка, дякую, проблема людей, що пройшли через тортури. Одразу хочу попросити пробачення перед колегами з СБУ та інших юристів, бо я як судовий психіатр можу не дуже вірно якусь термінологію використовувати і не дуже хотіла б, щоб потім мене звинувачили, що я поганий психіатр, вибачте. Менше з тим. Відчуття справедливості, яке ми говорили, в тому числі стосується наступного. Стамбульський протокол спочатку розробляли як керівництво по доведенню та розслідуванню катування в місцях позбавлення волі, в поліцейських участках, в пенітенціарній системі. Так вийшло, що в Україні такі події ідуть, які потребують такого розширення можливості Стамбульського протоколу. І крім відчуття справедливості, про яке вже говорили колеги Тетяна, є ще й таке необхідність у цих людей відчувати невідворотність покарання. Бо коли ми говоримо про полон, ну це так, можна, знову ж таки, я не фахівець в міжнародному праві, що це в нас таке йде, війна, збройний конфлікт, а то я не знаю, ви юристи, ви розумні люди, ви розберетесь. Однак я точно знаю, що тортури в будь-якому випадку не можна застосовувати. І той, хто їх пережив, він хоче незворотність цього покарання, того, хто їх йому наносив ці страждання. А в той же час презумпція невинуватості. Треба довести, що ці тортури дійсно були. І от тут вже ми як фахівці, як психологи, як медики, відповідальність полягає на нас. Бо в залежності від того, як ми спочатку зафіксуємо ці прояви, буде залежати в майбутньому, як судово-медичні експерти чи судово-психіатричні експерти вже в рамках кримінального провадження будуть говорити, чи є причинно-наслідковий зв'язок, чи немає його, і яке буде вже потім відповідне рішення суду. Знову ж таки, якщо ми до цього дійдемо. А я думаю, що через декілька років ці питання будуть підійматись. Яке покарання повинні нести люди, які задали кому-то тортур? І ми, коли починали в Україні питання Стамбульського протоколу, нас, знову ж таки, в МОЗ цікавила співпраця з Генеральною прокуратурою та Національною поліцією, тому що ми, знову ж таки, були орієнтовані на катування в місцях позбавлення волі та в поліцейських участках. В даному випадку я бачу, що нам потрібно це розширювати і в тому числі, як я почув від представників СБУ, перші медичні огляди, вони проходять у вас, ті, хто з полону був на нашу територію вже переведені. І от саме від того, як медичні працівники ваші будуть фіксувати ці ушкодження, в тому числі і психологічні прояви тортур, буде залежати в майбутньому, чи буде це незворотність покарання, чи буде це відчуття справедливості, і чи зможуть наші бійці сказати, що от мене катували, і от ця конкретна людина за це понесла покарання. І цій конкретній людині було то-то, то-то і то-то вже зроблено, такий-то відповідний вирок суду. І ці докази, вони чітко прописані, як це правильно збирати, кому це передавати в тому документі, який було розроблено в управлінні Верховного комісара ООН. І це дуже важливо, бо будь-який доказ, знову ж таки, ви як юристи мене можете поправити, він повинен бути не тільки належним, а й допустимим. І от допустимість цих доказів буде в майбутньому проблемою, якщо ми вірно не зробимо процедуру, яким чином фіксувати сліди катування, сліди тортур.
І це, мені здається, дуже важливий документ, який потрібно, я не знаю, на якому рівні, ну це точно не спільні накази повинні бути, а якось або постанова Кабінету міністрів, чи якийсь такий документ, який би урегулював всі ці відносини, хто фіксує, як фіксує, кому передає. Бо коли ми, як психологи, психіатри, судово-медичні експерти, навіть щось побачимо, нам треба знати, що з цим далі робити, кому це передавати. Бо якщо ми побачимо там той же самий посттравматичний стресовий розлад, то це ще так, ми його будемо лікувати, як говорив колега Ярослав. Це дуже вірно. Однак для правосуддя це, мабуть, не настільки важливо, як вірна передача цих документів у відповідні органи. Оце також питання, яке потрібно регулювати. Пане Сергію, одразу організаційне питання. У цей аспект опрацювати, да, і, скажімо так, не працювати цей правильно, не щупати, як воно має бути організовано, да, щоб потім так знати, як його оформити в документами. Як це правильніше зробити? Чи можемо ми окремо приділити цьому увагу в форматі в процесі роботи вашої міжвідомчої групи, чи ви бачите необхідність окремо зібрати фахівців для того, щоб обговорити це питання? Ну, ми в рамках повноважень діємо. Міністерство охорони здоров'я – єдиний орган виконавчої влади, який взагалі почав розробляти питання Стамбульського протоколу. Так. І ми виключно в рамках повноважень розробляємо медичний стандарт, медичне документування, тобто які дії повинні бути у медичного працівника для того, щоб зафіксувати. І спільно з Нацполіцією ми пропонуємо такий формат, як спільний наказ. Однак я бачу, що цього буде недостатньо. Коли ми говоримо про тих, хто звільнений з полону, це взагалі не буде діяти на них. Тому я вважаю, що це потрібно розширювати. Давайте тоді, не відходячи від каси, ми домовляємося про те, що ми збираємося окремо, проводимо таку робочу нараду для обговорення цих питань. Я вас попрошу, оскільки ця проблематика, ви бачите цей ракурс свого боку, сформулювати ці проблемні питання, як ви бачите, і запропонувати осіб, посадових і фахівців, хто був би нам корисним для вирішення цього питання. Ми чекаємо від вас пропозицій, надаємо свою платформу і обов'язково будемо цьому сприяти. Дякую. Дуже вам дякую. Піднявся дуже важливий аспект документування випадку. Я не відкрию велику таємницю, якщо чесно на загал озвучу таку ситуацію, що якщо говорити, наприклад, про, знаєте, в кожній темі є певні тренди, да? Якби про що б не йшлося. Три роки тому трендовою була тема реабілітації, в цілому фізична реабілітація, комплексна реабілітація. Півтора роки тому, два роки тому на хвилю вийшла психологічний аспект і аспекти психологічної реабілітації. І дуже багато проєктів були спрямовані на те, щоб надати допомогу. З одного боку, дійсно, держава має якби підключатися, реагувати, але з іншого боку, ми розуміємо, зараз іде підняття третього тренду, да? Тобто механізми документування випадків. Ми розуміємо важливість цієї, причому як випадків там, де були випадки тортур, так і просто випадки перебування в полоні, тому що ми розуміємо, що просто випадок – це кожен з цих випадків, це дуже непросто, да? Мається на увазі. Не буває тут простих випадків, але є один дуже важливий момент. Коли йде документування, це дуже складна подія. Людина знову проходить про той самий досвід. І тут виникає питання, проходячи через цей процес документування, якою мірою ми травмуємо людину повторно? Пані Олена Подолян, я знаю, що ви, починаючи, якщо не помиляюсь, з 14-го року, з 15-го, з початку 15-го року, ви в Дніпрі. Ви співпрацюєте з юридичною громадською організацією, яка вже в 2015 році займалася документуванням випадків. Що мене вражило при першому нашому знайомстві влітку 2015-го, що ми зустрілися з питанням психологічної реабілітації, але ми зустрілися, перша людина, з ким ми зустрілися, це був юрист, який займався саме процесом документалістики. І він казав, що психолог – це мій основний партнер, з ким я працюю. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, вашим баченням цього аспекту. Не травмуюча документалістика. Чи це реально?
Я буду намагатися проблематизувати як можна більше сьогодні, так, тому що ми будемо дуже за це вдячні. І якщо в мене залишиться час, то лише тоді я можу перейду до психологічних питань, як таких. І я згодна, ми психологічні можемо винести в окремий захід, це буде класно. Так. Проблема – це те, що це основне, що ми хочемо від вас почути, тому що ви дійсно маєте великий досвід цьому, ваша організація, ваші колеги. Ну, мені така випала нагода представляти сьогодні аж 4 організації, тому що я одна присутня з 4 організацій, які працюють в цій темі. Ми створили коаліцію проти катувань взимку. Десь, я не пам'ятаю, там на початку там року. До неї війшли 13 організацій. Це ОСПЛ, правозахисна група «Січ», «Форпост», Центр правових та політичних досліджень «Сім», ну і так далі. Ви можете прочитати, якщо бажаєте. Тобто такі люди, які мають вже якийсь досвід і бажання працювати. І я зачитаю проблематику, а потім я б ще дуже бажала поставити запитання. І якщо ви будете ставити запитання мені, я думаю, що теж буде добре, щоб так, в такому напруженому полі відбувалася дискусія. Від «Геофорпост» проблематика. Процедура відбору свідчень у людей, що вийшли з полону, часто сприймається ними як тотожна допиту в полоні з тієї причини, що колишній полонений в обох випадках не контролює ситуацію, а виконує вимоги. Ніякої різниці людина не відчуває. Це всі колеги знають. І тут постає питання про імплементацію Стамбульського протоколу, тому що оці фахівці, які будуть підготовлені, дай Бог, що вони будуть підготовлені там, ну, хоча б там через рік, вони повинні увійти у всіх відомствах, так, бути залученими чи штатними працівниками, чи може приходити, да, там за потреби і проводити і документування, і допоможіть мені, осмотр. Огляд, так. І так далі. Можливе рішення імплементація Стамбульського протоколу. І мандат у центра це робити чи співпрацювати з такими фахівцями. Проблема друга. Відсутність соціально-медико-психологічних безкоштовних якісних послуг для людей, які перебували в полоні. На сьогоднішній день держава не має ніяких механізмів захисту прав таких людей. Що тут мається на увазі? Лікарі є, але... такий простий приклад. Якщо жінка, яку зґвалтовано, звернулася до, наприклад, я не знаю, там терапевта дільничного, вона не буде оглянута належним чином, вона буде травмоволісні, коли вона намагається підтримку мати, так, від нас, щоб інтегруватися. Можливе рішення, сурова відповідальність. Так, вибачте. Не туди. Процес неконтрольованої маргіналізації осіб, що були в полоні. Спроба компенсувати гостру недостатність соціально-правової допомоги психологічними послугами. Отут це дуже велика проблема. У нас в країні психотерапевт був таким невідомим фахівцем. Сьогодні, вибачте мене, психолог чи психотерапевт може вирішити будь-яке питання. Я не знаю, там недостатку їжі чи там травми фізичної, воно не вирішується психотерапією. Психотерапевт чи психолог то не є перша людина взагалі на втручання, тим паче в реабілітаційному процесі. Це взагалі суперечить будь-яким правилам надання допомоги. Перше, що ми повинні розуміти, що повинен бути правозахисне підґрунтя. І будь-яка людина, будь-який фахівець, який працює в цій темі, повинен бути обізнан з базових принципів захисту прав, що є конституційні права, да, і, ну, вони ж є і конвенцією по захисту прав людини європейського. Вибачте мені мою українську, я все ще намагаюся красиво говорити, ще вчуся. Так, у вас чудово виходить. Для мене тут дуже гостре питання, тому я так нервую. Можливе рішення. Крім очевидних заходів допомоги, держава повинна пропагувати міжнародний стандарт реабілітації жертв тортур. Саме держава. Бути таким законодателем МОД. Так?
Наразі я так розумію, так, що в принципі це саме те, про що ми говоримо. Стається, вже стається, так, ну робота йдеться. І держава може виступати, я не думаю, що вона повинна завжди, але вона може хоча б іноді виступати замовником подібних сервісів на базі державних, комерційних, громадських організацій, ну там будь-як. Ну, щоб якусь конкуренцію провокувати, ну щоб цей ринок був конкурентним, ну що ж ми не маємо взагалі там... Згодна відсотків на 500, може на 600, може на 700. Окей. Ну, тому що конкуренція то звучить агресивно, я не знаю, може там... Ні, але це влучне слово. І повинна бути мобілізація ресурсів професійних співтовариств в сфері психічного здоров'я з даної проблематики в Україні та за кордоном в рамках науково-доказових методів виключно. Тому що, ну, я не буду там зараз час витрачати, ну, колеги зрозуміють. Тому що ми ніколи не будемо мати професійного контролю за якістю надання такої складної послуги, як психотерапія, якщо не буде врегульовано відносини з професійним співтовариством, так? Якщо ми не будемо друг друга там проникати. Наступна проблема – відсутність налагодженої комунікації відомчих структур і військових частин з правовими або психосоціальними сервісами в інтересах колишніх полонених. Немає комунікації. Є поодинокі випадки, коли одна організація, ну, дуже там, я не знаю, складними зусиллями, я маю зараз на увазі блакитних птах, скільки люди зусиль доклали, щоб співпрацювати з вашим центром. Але іншим не мають комунікації, розумієте? Вони є фільтром, який вже там, ну, хабом, так, який повинен там перенаправляти людей. Я пам'ятаю, що ми з вами, коли тільки ваш центр ще формувався, так, домовлялись про перенаправлення, про реферали, що людина, яка не може отримати правосуддя, правочин в Україні, вона отримує контакти організацій, які допомагають безкоштовно, якісно, це дуже важливо, якісно, складати скарги до ЄСПЛ. Жодної людини до нас не було направлено. Ні-ні-ні, не було. Коли людина приходить з блакитного птаха, ми знаємо, бо вона пам'ятає, що вона звідти, розумієте? Я думаю, що вона пам'ятає, якщо вона була у вас. Ну, навряд чи вона забула. Справа в тому, що, ще раз кажу, що до наших функціональних відносин, ну, обов'язків це не відноситься. Якщо людина вже після полону якийсь термін пройшов і до нас приходить, ми людям надаємо інформацію про існування таких організацій, як ваша. І радимо туди з вами. Я перепрошую, я на рівні формулювання точнюю. Чи правильно розумію, що ви можете надати інформацію, але ви не маєте права скерувати туди людину? Дякую. Ну, тут треба, напевно, сказати, оскільки в нас така, ну, все ж таки, дискусія така. Робоча. Так. Робоча, так. Предметна. Я, мабуть, там і мої колеги, ми припустилися дуже великої помилки. Нам треба було принести, ну, такі роздруковані матеріали, покласти. Ми це виправимо, тому що... І дзвонити, так, так. Так. То, ну, то є наше таке, наша проблема. Добре. Наступне питання. Відсутність нала... А, це було. І, вибачте, свої я зачитала. Це такі найбільш складні проблеми, які ми бачимо при роботі з колишніми полоненими та колишніми заручниками. Далі я перейду до досвіду правозахисної групи «Січ». Вони також надіслали. Так, так. Після обміну переважна більшість полонених документується співробітниками СБУ, відсутній зворотній зв'язок. Колишніх військовополонених не інформують, які дії робить Служба безпеки України по відновленню їх прав, який алгоритм дій, ну, то, що, те, що люди розповідають. Далі, недоступна офіційна інформація щодо правильного алгоритму дій жертв тортур, якщо Міністерство внутрішніх справ відмовляється приймати заяви з мотивуванням, що немає мандата проводити слідчі дії на непідконтрольній території. Ну, тобто, немає розслідування, немає нічого. Ніхто не знає, що робити. Відсутнє попереднє інформування колишніх військовополонених і жертв тортур щодо захисту і прав і статусу в разі прийняття ВР зміни закону про АТО та прийняття закону про ОПО, операції по обороні України. Ну, тобто, ніхто не знає, що буде.
До розгляду ВР, оце взагалі важливе питання, внесено кілька пропозицій щодо законопроєктів про військовополонених і цивільних заручників від громадських організацій, ОГСПЛ, юридична сотня, правозахисна група «Січ». До сьогодні їх статус і підтримка покладається на місцеві громади, влади і відсутня загальнодержавний інтерес до цих законопроєктів. Вони навіть не лобіюються. Це те, що про що сьогодні казали. Мабуть, вони, ну, потрібно їх доробляти, але ж, ну, про це хоча б треба казати. І я зачитаю буквально два пункти, дуже важливі, від ГО «Центр правових та політичних досліджень СІМ» і Харківської правозахисної групи. Ну, от, наприклад, СІМ. Неналежне розслідування та перекручення фактів, коли людина зникла з військової частини, була викрадена чи таке інше. Ну, я не знаю, я боюсь зараз помилитись, але десь у 80% випадків людина оформлюється як самовільна, яка самовільно залишила частину. Ні, я можу це довести, я зараз на камеру це кажу. Що я можу довести в нашій статистиці, тих, хто к нам звертається. Так, це проблема. І коли людина стикається з тортурами буквально, психологічними, у рамках своєї військової частини, якщо, ну, я думаю, що ви знаєте це дуже добре, що таке буває. І коли ми кажемо, що ось психологічна реабілітація, ось ми волонтери, ось ми там такі замотивовані люди. Ну, вибачте мене, ну, яка ж може бути нормальна приймаюча громада, інтеграція, коли людина не може добитися справедливості ось там, командир, який повинен був, ну, я не знаю, як батько рідний. Не можу не зреагувати, я просто одразу зреагую, бо я розумію, що далі буде наступна теза. Як на мене, це один з найбільш таких ілюстративних прикладів, чому нам дійсно ми потребуємо державної агенції, на якій буде відповідальність за збір інформації і повне ведення від випадків, в тому числі і комунікація з офіційними особами, дотичними до того, тобто впорядкування всіх юридичних статусів, юридичних аспектів і правових обставин, за яких, щоб це між собою координували саме якби державні відомства. Причому я розумію, що значно в певному ракурсі, да, я не знаю, мені важко оцінити значною, незначною міри, але я чітко розумію, що в певному ракурсі цю роботу по факту ви виконуєте. В той же час, наприклад, є от певні такі моменти, які пов'язані з збройними силами, да, з іншими формулюваннями, коли ми розуміємо, що це виходить далеко за межі вашої компетенції, і цей момент однозначно потребує координації. Да, пане Юрію, ваша реакція. Якщо пару слів, у таких випадках, коли командир, там, йому простіше зробити його СЗЧшником, ніж признати і понести потім покарання, в всіх цих випадках повинна розбиратися і розбирається військова прокуратура. По кожному факту порушується кримінальне провадження. І зараз якраз от ми намагаємось координувати цю роботу, це дуже важко зробити. І у нас сьогодні ще нарада після цього з військовим. Вони кажуть, що цю роботу вже провели. І значна частина викреслена зі списків командирів як СЗЧшники на підставі саме тієї роботи, яка нами проведена спільно з військовою прокуратурою. Так. Я думаю, що, ну, має велике значення ситуація, коли ми підготуємо статистику і її звіримо з вами, так? Я думаю, я користуючись коли... нагодою, одразу офіційна пропозиція, знову ж таки, на камеру офіційно, пані Олена, ми чекаємо насправді матеріали, ми готові розглянути, отримати, да, як, ну, уповноважені державні представники від вас матеріали, як від громадської організації, яка проводить цей досвід. І беремо на себе зобов'язання спільно з колегами, всіми, до чиєї компетенції це відноситься, розглянути це питання і розглянути його не тільки спільно з ними, але й спільно з вами. Це буде дуже велика і важлива робота. Знову ж таки, користуючись нагодою, я дуже прошу і закликаю всі громадські організації, які працюють з цією тематикою, починаючи з 2014 року, або працювали раніше, але зараз внаслідок якихось обставин припинили, ми будемо дуже вдячні
за надання тієї інформації, якою у вас є, тому що вона нам важлива як для того, щоб ми розуміли, які люди потребують допомоги, так і проаналізувати, які проблеми є і потребують вирішення, так і узагальнити той досвід, який є, і далі використовувати його на майбутнє. Поняла, на півтори хвилинки. Угу, так, я дуже швидко. Я думаю, що один з методів врегулювання – це ще й справедливе покарання для командирів. Справедливе. Тому що справа генерала Захарова, ну це так, це некоректний приклад, але немає покарання системою, не передусмотрено для людини, яка вчинила неналежне. У нас тільки солдат підпадає, розумієте, під покарання. Ще одна проблема, дуже важлива, від Харківської правозахисної групи. Єдиний механізм захисту для колишнього полоненого чи цивільного заручника – це подача скарги до ЄСПЛ. Організації ХПГ, Січ та УГСПЛ разом підготували десь близько 300 скарг і подали їх. Десь поодинокі адвокати, ми так думаємо, десь ще 100. Того ми маємо скільки? 400. Може 500 – це було б дуже добре. А людей, які були в полоні чи там заручниках, їх більше 3000. В Україні нема правочину, нема правосуддя. А розумієте, що відбувається? Коли подається скарга до ЄСПЛ, я зараз тільки про ЄСПЛ кажу, вона ж подається не тільки проти Росії, вона ж подається і проти України, тому що вона чинить неналежне. І що ми робимо? Тобто, замість того, і правозахисники це розуміють, і в них теж, знаєте, така дилема, що робити. Людина, вона важлива, вона найважливіша, але що ми робимо з державою? Ми позиваємося проти держави, немає системи. Я все. Я вам дуже дякую. Насправді, ось цей аспект інтересів людини, інтереси держави, і питання не в тому, чиї інтереси поставити на перше місце, а питання в тому, як нам грамотно збалансувати і юридично прописати цей механізм і почати його виконувати в повній програмі. Дуже дякую, пані Олено. Пані Людмила Церенко, ви і психолог, ви і учасник бойових дій. 2 хвилиночки, будь ласка, ваше бачення проблематики. Ви знаєте, я би хотіла зупинитися на цьому питанні, яке, власне, не прозвучало ще поки що тут. На самі філософії і самих традицій, які склалися в нашому суспільстві, ставлення до полонених і до проблем полону. Справа в тому, що ми навіть не усвідомлюючи того, але ми ставимося до цього питання, виходячи з тих традицій радянських, я би сказала, ще з традицій сталінських. І я пам'ятаю свій досвід, коли у кінці 14-го чи на початку 15-го, я не пам'ятаю року, було звільнено дуже велику групу полонених, близько 100 людей, це були Збройні сили і Нацгвардія. Я з групою військових психологів працювала перший день на зустрічі. Я їхала, і я собі, після цього я лише це усвідомила. Я уявляла, що це, не знаю, в якому там стані люди, і що там робить, і що це воно буде. Це була перша моя зустріч. І коли я побачила цих людей, у мене відбувся якийсь такий просто злам і сув, коли у свідомості. Це дуже багато людей, близько сотні. І я побачила, що ці люди мають такий духовний, величезний потенціал, якого я не бачила. Я працювала з дуже різними категоріями. Я не бачила в жодній іншій категорії. Я побачила, що ці люди змогли зберегти людську гідність і таке бережне ставлення один до одного, і розуміння без слів, вони один одного, я не знаю, на якому такому рівні, вони розуміли, якого я загалом, просто я не очікувала цього побачити. І я, дуже мені відгукнулися ваші слова, пані Вікторія, про те, що, безумовно, ми потрібні цим людям. Але ще з одного боку, оця, можливо, якась певна ізоляція, в яку вони перебувають, вона і береже від надмірної цікавості, від якогось, можливо, надмірного травмування людей, які не готові ще. До цього треба дорости, щоб спілкуватися із цими людьми. А з іншого боку, я розумію, що ми дуже втрачаємо від того, що суспільство, ми втрачаємо, розумієте, насамперед, що ми не використовуємо
і унікальний досвід, про те, що ви говорили, пані Наталі, говорили наші фахівці американські, що ми маємо врахувати цей досвід, як вижили, що краще, що гірше, для того, щоб передати інших. І ми не враховуємо цього потенціалу, тому що саме, на мою думку, люди, які прийшли з полону, лише вони можуть осмислити оце, що відбувається в суспільстві, запропонувати нові цінності. І на чому б я хотіла, тому що я ці роки дуже багато працювала з військовослужбовцями, і ви знаєте, це насправді дуже страшно. Тому що до цього часу у рядах військовослужбовців, це не має значення офіцери чи прості люди, існує переконання, яке підтримувалось там у фільмах і так далі, що якщо є небезпека полону, то справжній герой, справжній чоловік, він має або останню кулю приберегти для себе, а ще краще приберегти для себе гранату, знищити себе, там, друзів своїх, там, противників гранатою. Саме так має поступати. І ви знаєте, ці люди так чи інакше, і переконати, що це можна бути інакше, просто неможливо. Тому що ми не можемо запропонувати інших цінностей, іншого бачення. І навіть ті люди, які не потрапили в полон, але я часто працюю із ветеранами, які виходили з Іловайська, виходили із Дебальцево, і всі вони однозначно розповідають одну і ту саму історію, що я тримав гранату, ми домовилися з друзями, що раптом що, ми, значить, себе знищуємо. І ви розумієте, що відбувається? Уже пройшов не один рік, а я таки зробила висновок, що вони ці гранати несуть до цього часу. І це їх знищує. Оте прийняте рішення їх знищує. Готовність до самознищення. Так, вони вже прийняли оце рішення, і вони вважають, і це якби є предметом, це цінність, це предметом їхньої гордості, це те, що якось змінити не можна. От, по суті, це екзистенційний аспект проблема, але який стає базисом? Цінність, який стає якби не лише руйнування якби психічного самопочуття, а й руйнування на рівні якби фізичному, руйнування здоров'я йде цих людей. Розумієте, оцей базис, оця передумова. І це дуже важливо, як для роботи і психологів, і медиків, так і важливо для суспільства загалом. Потім я хочу ще сказати про один аспект, що основне, що було у нас, і ця традиція, на жаль, вона зберігається, традиція замовчування. Так, полонений це був все одно, що якийсь там ворог народу і зрадник, і про це мовчали, не говорили. І є певні теми, я зараз так на двох тільки зупинюся, які замовчуються до цього часу, тому що говорити про проблему полону в силових структурах потрібно ширше. Ми повинні говорити і про те, а як ми маємо ставитися до полонених з іншої сторони. Ми повинні говорити про те, що загалом насилля – це неприпустимо, в контексті насилля, що це руйнує як тих, хто здійснює насилля, так і тих, хто за цим спостерігає. Це теж дуже важлива проблема. І тому що якщо ми будемо замовчувати, то, звичайно, ми будемо замовчувати те насилля, яке відбувається в родинах і вскрізь, тому що це наша традиція, будемо продовжувати її далі. І мені важко зараз, я не знаю, який це орган має займатися оцими питаннями ціннісними, світоглядними, це ідеологією, хто цим має займатися, не юристи, не лікарі, не психологи, хто і як так, але я розумію, що це має бути, звичайно, лише на державному рівні, це точно, і я розумію, що до цього потрібно залучати насамперед людей, які повернулися з полону. Вони це знають найкраще, і вони це можуть зробити. Ми маємо використати їх досвід і потенціал. Пані Людмило, щиро дякую. Те, що я бачу, у нас чітко пропрацювався напрямок роботи, юридичні такі моменти, законодавчого впорядкування як проблем цивільних осіб, так і юридичних статусів тих, на кого ми обмінюємо своїх проблем, аспектів тортур і
міжвідомчої координації в цьому плані, дуже чіткою з'ясованою прописано, і аспект етичної взаємодії кожне з тих і психологічний супровід цих моментів. Кожне з цих напрямків ми розуміємо, що це величезний окремий напрямок роботи. Я дякую за ці пропозиції, які озвучуються, і підтверджую з нашого боку готовність створювати умови, щоб ми по кожному з цих напрямків грунтно і системно працювали. Олександр Бойвалюк, ви учасник АТО, ви прийшли через бойові дії, а ви не були в полоні, але ваше розуміння цієї проблематики? Доброго дня, дякую, Наталя. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що сам факт попадання в полон, ну, це дійсно психологічна травма. І, в принципі, як і тоді, так і зараз, як ви, пані, сказали, граната в кармані буде в кожному. Я образно кажу, да? Тому що, з одної сторони, чоловіки, перш за все, чоловіки, були виховані за ці всі роки тої ідеології, яка закладалася колись там в 70-ті, 80-ті роки. Так, як чоловік, який захищає, який має захищати свою батьківщину, свій будинок, який має йти зі зброєю в руках і не здаватися до останнього. Да, тобто не здаватися до останнього, останній шанс – це якраз та граната і є, з одної сторони. З другої сторони, це хлопці, які пройшли через полон, це саме ті люди, які втрималися, які, ну, які залишилися чоловіками. І підтримувати їх, безумовно, треба. Ну і це дійсно завдання на державному рівні, тому що ми якби так на російській мові стидливо, да, там замовчуємо цей факт, сором'язливо замовчуємо цей факт перебування в полоні, тому що він якби міняє трошки статус самого військовослужбовця чи самої цивільної людини. Що стосується цивільних людей, я думаю, що ну, дійсно час визнати і надати статус тим цивільним людям, які втрапили до полону, які, можливо, так само переміщені тимчасово особи з зони АТО до іншої території, як учасників АТО. Можливо, не учасники бойових дій, як військовослужбовці, які тримали зброю, да? Але визнати їх як учасників АТО і надати ну, певні пільги медичні, психологічні, да, які можуть отримати від нашої держави. Кілька коментарів, які я хотів зробити, вислухавши всіх учасників. Помилування злочинців для передання їх, скажімо так, чи військополонених з тої сторони, для передання їх на ту сторону. Можливо, варто роздивитися такий факт, як висилка з території, чи визнання його небажаною особою на території України. Я маю на увазі тих полонених, яких ми закупили, які визнані злочинцями. Да? І знову таки, якщо це злочинець, який вбив, позбавив життя наших там людей, наших громадян, його помилувати для того, щоб пройти просто процедуру, ну, це було б трошки, мені здається, не зовсім правильно, не зовсім коректно. Конституція України зроблена не богами, а зроблена людьми. Так, ми розуміємо, що та дуже, до речі, конструктивно. Я просто даю коментар. Да. Так, а не пропозиція, того, питання болюче, готові до роботи, ми про це вже домовились. Полон-СЗЧ. Да? Як людина, яка цивільна людина, я не кадровий військовий, я попав до армії, там фактично 2 роки прослужив, 1,5 року провоював. Можу сказати, що дійсно командиром набагато простіше там признати, визнати військовослужбовця самовільно залишившим частину, тому що в полон попадають або зі зброєю в руках при там наступі чи відступі, да, скажімо так, при яких певних бойових діях, або навіть відлучився, просто відлучився. А ну варто сказати, що більшість військовослужбовців могли просто відлучитися безконтрольно, да, і кудись пропали. Командир визнає, що ця людина самовільно залишила частину. Потім, коли ми повертаємо цю людину з полону, визнаємо ми його учасником бойових дій. Ну, тобто ми знімаємо з нього статус самовільно залишувачої частини. Да? Потім, чи отримує він ці всі документи, щоб отримати цей статус? Можна я прокоментую зразу ваше питання? Воно дуже наболіле. Однак ми знаємо, що після того, як особа зникає,
командуванням військової частини проводиться розслідування щодо обставин зникнення даної особи. І навіть коли за матеріалами проведення розслідування командир військової частини своїм наказом визнає особу самовільно залишившою військову частину, ці матеріали разом з заявою подаються до органів військової прокуратури України, яка уже детально проводить розслідування окремо в рамках кримінального провадження. І лише рішення військової прокуратури, яке проведено в результаті потужного розслідування, являється остаточним і обов'язковим до виконання. Тобто ми маємо на сьогоднішній день реальні приклади, коли особи потрапили в заручниках. Вони, до речі, до сьогоднішнього дня утримуються, і ми боремося за їхнє звільнення при невизначених обставинах. Командиром військової частини було прийнято рішення в результаті розслідування визнати їх такими, які самовільно залишили військову частину. Ці матеріали були передані до військової прокуратури. Військова прокуратура розглянула їх, провела власне розслідування і не прийняла до уваги рішення. Офіційно особа являється необвинуваченою. Вони заручники. Тобто правоохоронні органи України не мають до них жодних претензій. Щодо обов'язковості виконання рішення прокуратури командирами військової частини, саме сьогодні нами буде проведена зустріч, от зразу після сьогоднішньої нашої роботи тут ми йдемо проводити наступну зустріч з Міністерством оборони, які також провели колосальну, ну обіцяють нам, що провели колосальну роботу по врегулюванню даного питання. Я просто хотів би додати, просто як побажання, да, так, зобов'язати командирів частин, які знімають статус самовільно залишившого частину, да, там бійця чи командира, неважливо, так само надавати повний пакет документів для того, щоб ця людина могла підтвердити свій статус учасника бойових дій в подальшому. Ну, це два поняття, які не суперечать один одному. Статус учасника... Я перепрошую, не суперечить, я вам дам один приклад. Да? Угу. Коли я вперше потрапив до армії, угу, я був щиро вражений, коли в статусі написано, що військовослужбовець має приймати там, душ, грубо кажучи, помивка, да? Угу, не рідше одного разу в 7 днів. Угу. Да? Дорівнює раз в 7 днів. Угу. Да? Тому це має бути зобов'язання. Да? Скажімо так, ну, моє таке зобов'язання командиром частини. Наказую провести те-то, зробити те-то. Ну, це деталізація, я просто коментар. І ще останнє буквально питання. Да? Ну, війна, АТО, патріотизм, цивільні, військові. Є ще одна категорія громадян України, яка не втрапила до нашого спілкування. Це особи, які перебували в зоні проведення бойових дій, попали до зони АТО, перебуваючи в місцях позбавлення волі. Да, до мене звернулося буквально недавно, да, там один з моїх товаришів. І в психіатричних лікарнях. Що є, да, що є така категорія, і їх не одна сотня. Я, ну, на жаль, скажімо, не можу дати точну кількість, але це не одна сотня осіб, а це громадяни України. Да, можна там моральні аспекти розглядати, але перш за все це громадяни України, які незрозуміло на якому і на чийому утриманні, незрозуміло, чи вони повернулися. Якщо їх відпустили, повернувшись додому, дай Боже, щоб повернулися, який їх статус мається на увазі, вони, ну, з'являються засудженими, да? Тобто вони до сих пір ще там не звільнені. Питання, хто цим займається, який статус? Цим займається Лутковська, офіс Лутковська, ми їй допомагаємо, є плідна співпраця, можна довго говорити, хочете, приходьте в центр, годину мінімум вам розповідь. Так, але ж вони не включені до жодної цифри, статистики людей, які перебувають у заручниках. Згодні. Брейк, колеги, не тому, що питання не важливе, а тому, що ми Укрінформом зловживаємо, а в нас ще ми маємо ще, сподіваємося, нам виділять хоча б 5 хвилин. Одразу організаційна пропозиція. Олександре, ви
з вашими колегами, з вашими побратимами, з людьми, з ким ви з'ясовуєте такі питання? Що я можу запропонувати з свого боку? Ви, наприклад, формуєте перелік проблемних питань, да? Які на сьогодні є, які є болючі для ветеранів, які є болючі для суспільства, які є болючі для пов'язані з цією темою. Ми збираємо у нас... Ми збираємося за круглим столом, долучаємо всіх організацій, які мають відношення до цього процесу, отримуємо всі роз'яснення по тих питаннях, як вони врегульовуються, і спільно з'ясовуємо ті білі плями, які є пов'язані з цією тематикою. Можемо обговорити це питання, ми можемо робити в робочому форматі, це в нас в адміністрації президента, ми можемо робити це в публічному форматі, наприклад, в Укрінформі, в залежності до цього пропозиція в силі. Будь ласка, подумайте. Колеги, в нас... Насправді залишилося мінус 5 хвилин. Я маю представити ще кількох людей, чия діяльність є дуже важливою. Анна Рашко, вона представляє проєкт Health Right International. Надія Голомбієвська є фахівцем, який протягом 2 років супроводжує... Чотирьох, сорі. Ви знаєте, я себе ловлю на тому, що вже 4 займається супроводом і надання допомоги, в тому числі такій категорії осіб. Андрій Карачевський, лікар-психіатр і психотерапевт, який працює, має досвід роботи з дуже складними випадками. Оксана Хмельницька представляє громадську організацію, яка дуже активно співпрацює з центром координації. Наталя Щербіна, психотерапевт, яка, якої по факту останнім часом це одна з цільових цільових груп, яким надається допомога, і яка піднімала важливі актуальне питання конфіденційності. Колеги, я попрошу буквально по 2 реченням по вашій проблематиці, але прошу вас дійсно вкластися буквально в 1-1.5-2 хвилинки. Коллеги, добрый день. Ну, во-первых, я хочу сказать, что сегодня совершенно беспрецедентная встреча, потому что я так понимаю, что сегодня у нас с вами первая общественная дискуссия, посвященная тому, каким образом помогать людям, пережившим опыт экстремального насилия в Украине. И, наверное, как психотерапевт, лучше всего я знаю о том, что всех вот людей, которые пережили опыт экстремального насилия, объединяет одна такая особенность. Когда люди выходят из плена, они перестают говорить об этом. Травма, насилие, оно лишает человека голоса, лишает человека на какое-то время, иногда на очень длительное время, возможности говорить о том, что с ними произошло. Физической возможности. В моем опыте были клиенты, которые вышли из плена в 2014 году, и до 2017 года им просто некому было об этом рассказать. И мне кажется, что очень важным является вот осознание того момента, что мы должны с вами говорить за них. Буквально накануне нашей встречи ко мне обратились люди из Луганской области, которые были в плену, которые хотели бы получить какую-то поддержку, и которые сказали мне о том, что за вот эти 4 года, что они вышли из плена, вот у них такое впечатление, что такой поддержки в Украине не оказывает никто. Я как никто, и мои коллеги здесь подтвердят, что ну, это не так. Это говорит всего лишь навсего о том, что вот с пленными работают, мы знаем с вами вот здесь в этом узком кругу, но немножечко знают в Киеве, в Днепропетровске. И ну, дальше у наших людей, которым мы хотим помочь, просто нет информации о том, куда обратиться, какую помощь можно получить, и что в принципе эту помощь вообще-то в Украине получить можно. И вот мне бы казалось бы очень важным, да, чтобы информация о том, что такая работа ведется активно, ведется нами с 2014 года, с момента вообще событий в Крыму, чтобы этой информации стало больше, чтобы мы стали говорить за них, а у них появилась возможность воспользоваться нашими голосами. Дякую, Наталья. Дякую. Понятно.
Всім доброго дня. Дуже дякую за запрошення, за цей круглий стіл. Дуже цінні сьогодні всі були думки, обговорення, проблематика, яку я почула. Я представляю міжнародну організацію «Право на здоров'я». Ми працюємо з тими, хто пережили катування, були визволені з полону. Даємо психологічну, соціально-психологічну, юридичну допомогу. Я абсолютно погоджуюся з тими складнощами, мабуть, одне з найважливіших – це доступ до медичних послуг, з якими стикаються люди. І також такий момент, що важливо проводити тестування на гепатити і на ВІЛ. Тому що такі випадки є, і потім люди повертаються в сім'ї, і далі є величезний ризик інфікувати своїх рідних. Також питання про те, що вже сьогодні багато говорили про системність соціально-психологічної допомоги. І важливо, щоб це також було на рівні держави, тому що громадські організації багато працюють, це дуже добре, але є проект, є фінанси, є ресурс, ми можемо це робити. А люди, які пережили полон, катування, вони потребують системного супроводу. І це дуже добре, що ми сьогодні тут зібралися і проговорили, і що ми будемо надалі, вірю, напрацьовувати вирішення цих питань і подальшої допомоги. Дякую. Дякую, пані. Пані Надія, будь ласка. Хочу від себе подякувати також вас, пані Наталя, за ту роботу, яку ви робите. А чому? Тому що саме головне – це та системна інтеграція, яка має бути створена. Тобто це, ну, непереборний факт. Вона має бути створена. І мені відгукується насамперед, як людині, яка, володіючи авіаційними протоколами, кризовими, так, продовжує працювати, співпрацювати з силовими структурами, з військовими структурами і з НГУ саме в превентивному напрямку. Тобто я працюю з тими людьми, які йдуть туди, і вони йдуть не тільки в сіру зону, вони йдуть і на протилежну сторону, і тільки валідизуючи наш досвід, я не хочу говорити, що помилки. На війні не буває помилок. Дуже контроверсійні ці всі речі. Є тільки досвід. Є тільки досвід, так. І результат. І результат. І коли ми говоримо про те, що наш досвід не валідизований, він має бути валідизований не засобом наративу, тому що наративу дуже багато. Це має бути науковий, сучасний підхід для валідизації цього досвіду. Це перше питання. Друге питання. Для валідизації всього досвіду терапевтичної підтримки. Для валідизації всього досвіду, реінтегративного досвіду, досвіду, пов'язаного з реабілітаційними процесами. Тобто немає поганої реабілітації. Є якийсь результат реабілітаційного процесу, і треба його валідизувати, зробити висновки і йти далі. І от саме в цьому аспекті я і хочу зупинитися. Мені відгукується те, що говорила пані Людмила Царенко, тому що ми партнери з нею в цій роботі. І коли ми говоримо про превентивні заходи, ми говоримо про ці цінності і смисли, з якими наші люди, в яких дуже високий рівень життєздатності, вони йдуть туди, вони відпрацьовують у цю фазу занурення, да, те, що говорила колеги. Ми всі занурюємося в батіскаф, да, ми переживаємо екстремальний досвід, і ми потім через декомпресію виходимо з цього. І ми при тому залишаємося здоровими. Ну, тобто, в такому контексті я готова співпрацювати з вами і надалі, саме в цьому сенсі. Пані Надія, щиро дякуємо. Пане Андрію, два речення. Доброго дня, всі колеги. Я хотів на деяких питаннях зупинитися тезово, тому що мало часу. Перше, це те, що Міністерство охорони здоров'я наразі створює центр для відновлення учасників бойових дій, і там планується відділення для тих, хто був у полоні і пережив тортури. І зараз напрацьовується механізм створення реєстру фахівців і закладів, які працюють з учасниками бойових дій, які надають допомогу психологічну і психотерапевтичну. Але те, що стосується психологічної і психотерапевтичної допомоги, дуже важливо не патологізувати. Те, що говорили колеги, що не всі ті, хто був у полоні, не всі ті, хто мав травматичний досвід тортур, мають психологічні, а тим більш психіатричні проблеми. Якщо турботливо ставитися до опитування, до підтримки, то ці люди гарно реінтегруються і ресоціалізуються.
Але навіть якщо у них є проблеми з, там, з депресивними або посттравматичним розладом, це не та проблема, ну, яку слід катастрофізувати. Якщо вірно працювати з таким пацієнтом, він досить швидко може відновитися і стати знов до лав Збройних сил, наприклад. А у нас є тенденція, коли таку людину комісують. Хоча це тимчасовий розлад, який лікується, який не повинен комісуватися. Це теж питання. І те, що дуже важливо, щоб допомога надавалася якісно. І це, звичайно, питання гарної якісної освіти тих фахівців, але не тільки освіти, але і, на жаль, ну, про сумне, про гроші. Забезпечення. Про фінансування. Забезпечення. Ми маємо бути спроможні найняти хороших або кращих фахівців, саме тих, які потребують наших хлопців. Одна з проблем, що дуже, ну, майже всі ці три роки люди, ну, більшість надають допомогу на волонтерських засадах. Або проблема дуже нагальна. Або дуже за дрібні кошти. Пане Андрію, згодна, проблема дуже нагальна, визнаємо. Мережу ми можемо створити, будемо будуть гарні фахівці, в цьому напрямку, але як так забезпечити їх фінансування, це теж питання. І я закликаю всіх співпрацювати і ну, залучатися до співпраці і надавати якісну допомогу. Дякую. Щиро дякую. Колеги, я дуже вам вдячна за все, що прозвучало. Я дуже вдячна за інтенсивний темп дискусії. Я давно так інтенсивно не писала конспекти, чесно. Зрозуміла, що я маю, оскільки... Даже англійською, я бачу. Да. Я так розумію, що мені треба відновлювати цю навичку, тому що в мене відчуття потужнього потенціалу і шаленої готовності до співпраці. Це класно. Щиро поділюсь, з усіх напрямків, якими ми займаємося з паном Вадимом, це найскладніший. Але по взаємодії з фахівцями, які працюють в цьому напрямку, взаємодія є найефективнішою. З вами легко працювати. Я вам за це дуже дякую. Коротко, дуже підсумки звітую, що в нас угруповано, да? Тобто 4-5 листів в контексті конспекту дуже коротко. Перша. Відповідальність держави, відповідальність держави, відповідальність держави. Цивільні полонені, цивільні заручники, їх багато категорій. Це питання, яке це одне з питань, яке потребує законодавчого врегулювання. Але законодавчого врегулювання потребує ціла низка аспектів, пов'язаних з цією тематикою. Ми потребуємо єдиної реінтеграційної програми для військових та цивільних, національної програми. Єдиної специфіка нашої країни в тому, що ми не можемо працювати тільки з військовополоненими. Тому що навіть ті, хто по суті є військовими учасниками бойових дій, часто вони в статусі аж ніяк не військовополонених. Допомога в країні надається. Ми маємо про це інформувати населення, ми маємо про це інформувати цільові групи. Ми маємо продумати спосіб, як про це інформувати в сірій зоні. Це наша задача. Не буває ненормальної поведінки людини. Є природня поведінка людини на ненормальними обставини, в яких вона опинилася. Про це треба пам'ятати всім. В першу чергу тим, хто повертається. Вони найнормальніші серед нас. Кожній людині дається випробування по силам. Це одне з найскладніших випробувань. Вони за визначенням найсильніші. Це база, з якого ми починаємо працювати. Важливість зворотнього зв'язку. Да, ті процеси, які відбуваються, нам треба зрозуміти, як ми маємо інформувати людину про те, що йде по її випадку, у випадку, якщо вона хоче отримувати таку інформацію. Ми маємо, коли ми стикаємося з цією проблемою в рамках одного відомства, кожен бачить свою проблему, тому що своя зона відповідальності. Якщо ми піднімемося над цим і будемо дивитися, ми тоді побачимо людину. І ми тоді будемо розуміти, що нам потрібна реінтеграція, нам потрібен дебрифінг, який не є психологічною допомогою і який не є дізнанням.
нам потрібно впровадження терміну ізоляція. Да, от ми навіть зараз спотикаємося, полонені, заручники, да, примусово утримувані. Є фактор, вони перебували в ізоляції, це професійний термін. Він з нас знімає всі політичні обмеження. Я думаю, це нам може допомогти. Ми маємо готувати людину до перебування в екстремальній ситуації. Психологія екстремальних ситуацій – це дуже важливо. Психологія екстремальних ситуацій – це не військова психологія, це не кризова психологія, це не психотерапія. Це одна з форм превенції цих наслідків, які можуть бути. І це дуже дієвий інструмент підвищення ресурсу людини. Наради, спільні заходи, ми працюємо. Ми розпочали тільки нашу роботу. Ми далі працюємо всі разом спільно. Правозахисне підґрунтя – 10 окличних знаків. Що ми бачимо? У нас є державні служби, різні відомства, представники виконавчої гілки влади, які в межах кожної своїх повноважень займаються цим питанням і готові до співпраці. Ми маємо фахівців, які співпрацюють із державними органами і реагують на запити клієнта. Ми бачимо чіткий запит на законодавче врегулювання і ми бачимо чітке усвідомлення і готовність працювати над цим питанням від представників законодавчої гілки влади. Ми розуміємо, що все ми це робимо заради забезпечення конституційних прав людини. Да? Тієї людини, яка побувала в ізоляції, пройшла через складне випробування. Тобто всі наші 4 гілки влади не просто готові працювати, ми вже сидимо за одним столом і ми вже спільно співпрацюємо протягом 3 днів. Людське життя є найвищою цінністю. Да? Це закріплено Конституцією. Інформація, яка збирається, да, якою людина ділиться, вона є дуже важливою саме тому, що вона може допомогти зберегти людське життя. Як оперативна інформація зберегти життя інших, так і використати цей досвід, який допоможе іншим надалі бути більш готовими до ситуації і, можливо, з меншими втратами пройти через цей процес. Але інформація для життя, а не життя для ради інформації. Допомагаючи, ми маємо бути коректними, ми маємо бути професійними і ми маємо бути чуйними. І ми маємо бути відповідальними. Я всім дуже дякую. Пане Вадиме, ваше слово. Я також хочу подякувати за вашу плідну працю і співробітникам СБУ, волонтерам, МОЗу. Ви робите надзвичайно багато, рятуєте людське життя. Але треба ще більше прикласти тут зусиль, тому що зараз знов-таки є солдати, які пройшли ці тортури, які пройшли полон, і сьогодні вони ще не захищені. Є військові, які ще сидять там, які треба звільняти і думати над новими методиками, надавати психологічну реабілітацію. І це касається, стосується і сімей. І знов-таки, як я погоджуюсь з паном Наталією, це готувати війська до таких екстремальних ситуацій. Тому що це надзвичайно потрібно. У нас не було таких підготовки. І якби ми підготували так цих людей, це б нам зараз було б менше роботи іншим фахівцям. Дуже дякую. І я прошу обмінятись телефонами, комунікуйте більше. Це потрібно. Дякую вам.